Серед загиблих є добровольці, які несли службу в теробороні, говорить доброволець Ілля Зелінський. Вже відомо про 7 загиблих бійців, ще 3 шукають. На мій погляд, найдостойніші хлопці, одні з тих самих достойних, хто прийняв участь ще в 2014 році, деякі через вади зі здоров'ям не могли продовжувати службу у Збройних силах, такі як там Дмитро Олійник, його всі знають в Миколаєві, Вова Мотельчук і багато інших, хто просто за покликом серця взяв зброю з самого першого дня, взяли те, що в них було, цивільну зброю, прийшли до мене, до наших хлопців і сказали, що вони готові покласти своє життя за оборону Миколаєва. Власне, тут вони займались більше такою комендантською роботою, слідкували за мірою того, що вони могли зробити. То також вже відомо про загибель, вчора ще відома Влада Лютова. Він з 15-го року був добровольцем полку «Азов», він був з Миколаєва, відомий тренер спортивний. Займався з нами саме воєнними задачами, тобто на нього не були покладені комендантські задачі. Людина прийшла поснідати сюди. 30 березня рятувальники продовжили пошуково-рятувальні роботи в будівлі обласної ради. Станом на 13.00 з-під завалів вилучили 14 загиблих. Проводяться роботи по ліквідації завалів в будівлі обласної державної адміністрації. З-під завалів вилучено 14 загиблих та 1 особа загинула у лікарні швидкої медичної допомоги. Від ДСНС залучено 63 чоловіки особового складу та 12 одиниць техніки. Нагадаємо, 29 березня о 8.45 будівлю обласної ради влучила російська ракета. Будівлю зруйновано з 9 по 1 поверх. Більшість людей врятувались. 22 людини дістались під завалів ще 29 березня. Вони отримали ушкодження різного ступеню важкості. Загинуло 14 людей. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.